Так зараз виглядає робоче місце. А ось тут пролетів осколок. Вибиті вікна, викручені рами та уламки скла на підлозі. Так зараз виглядає магазин Юрія після удару російської ракети. Чоловік розповідає, розташований поблизу заклад. У цей час був зачинений. За словами власника, на щастя, ніхто не постраждав. Залетіли осколки, була дуже сильна ударна хвиля. У приміщенні одним із вцілілих залишився акваріум з рибками. Повністю завдані збитки Юрій ще не підраховував. За його словами, вони складають кілька мільйонів гривень. Просто порозривало стелі, повикручувало лутки в дверях, повикручувало рами вікон і порозбивало всі вікна. Ну, не можу сказати точно, але тут мільйони гривень. На жаль. Ракетний удар по Хмельницькому Росія нанесла вчора. Про його наслідки розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Відбулося влучання в військовий об'єкт в місті Хмельницькому. Пошкоджена техніка, також є влучання в автозаправочну станцію. Окрім того, пошкоджено 8 транспортних засобів, 13 навколишніх житлових будинків та складські приміщення. Через удар російської ракети госпіталізували 8 цивільних людей до лікарень міста. 5 з них – до Хмельницької обласної лікарні. 22-річна дівчина померла. Про це розповідає завідуючий відділенням екстреної та невідкладної медицини Костянтин Криньов. 5 пацієнтів, троє в важкому стані, двоє в середньоважкому, троє прооперовані, всім іншим надана невідкладна допомога. На ранок одна пацієнтка померла і четверо в середньоважкому стані. Вони всі характеризуються міновибуховими травмами. Скелетна травма, закриті травми грудної клітки, черепно-мозкової травми і множинні осколкові поранення. Залишиться четверо поки що на доліковані. Їх життю нічого не загрожує, але за об'ємом, важкістю травм, звісно, вони повинні перебувати в стаціонарі. Про стан ще 3 госпіталізованих людей, які були направлені до Хмельницької міської лікарні, телефоном розповів її директор Валерій Гарбузюк. 2 пацієнти доставлено на каретові швидкої допомоги. Це чоловік 1999 року народження та жінка 2003 року народження. По самозверненню звернувся ще один чоловік, трошки пізніше, 30 років вік. В них там більше були поверхневі осколкові ураження, які після обробки на травмпункті були, скажімо так, повністю ліквідовані, оброблені, і пацієнти в задовільному стані були направлені додому. Олександр Федорчук – голова об'єднання співвласників одного із багатоквартирних будинків, який пошкодила російська ракета. Каже, бачив її на власні очі. Чоловік показує пошкоджені квартири. За його словами, таких 45. Також зірвані ворота 30 гаражів. Зараз їх ремонтують. Вже машини там стояли. В машинах поподимало криші зривної волни. Там комерція, двері всі розбиті. Стекла всі вибиті. Ворота це просто приставлені. Всі вони сорвані з петель, і взривна волна пішла аж на ту сторону, во двор. З тої сторони теж є пошкоджені ворота, там, де люди живуть, вікна повибивало. Осколки ракети були в квартирах і у стінах будинку. Їх вже повиймали, каже Олександр Федорчук. От таких осколків на цій території було більше 100 штук. Ми їх позабирали і викинули, щоб діти не брали їх в руки. Взривною волною видавило з оконної рами прямо вовнутрь в дом. Якщо б не оцей новий будинок, то він спас, можна сказати, спас наш будинок від взривної волни. Олександр Федорчук каже, мешканці будинку не постраждали, багато з них перед цим роз'їхалися. За його словами, пошкоджених квартир може бути більше. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.